Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. До вашої уваги найактуальніша інформація на цей час. Крали з військової частини, продавали цивільним. На Миколаївщині співробітники СБУ викрили злочинну групу, яка займалась викраденням та подальшою реалізацією пального. Серед правопорушників є військові. Правоохоронці встановили, що один із заступників командира частини спільно з підлеглими штучно завищували обсяги споживання пального для перепродажу надлишків. Для цього підроблювали документацію, потім оформлювали фіктивні відрядження до зони антитерористичної операції. Там завищували показники витрат пального та змінювали дані вимірювальних пристроїв у військових авто. Групу викрали на черговій реалізації, оптовій реалізації палива, але при цьому можна сказати, що впродовж попередніх півроку правоохоронці зафіксували порядка 10 епізодів злочинної діяльності. Тому можна сказати, що це така стала група, яка працювала давно, мала певні ринки збуту і розгалужену мережу збуту. Ворог продовжує порушувати мінські домовленості. Протягом минулої доби агресор застосовував по позиціях українських захисників міномети калібру 120 та 182 міліметри. Постраждалих та загиблих немає. Про це повідомив речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку ворог вдень та за темної пори доби вів вогонь з озброєння БМП, гранатометів різних видів, великокалібрених кулеметів та стрілецької зброї неподалік Зайцевого. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, міномети калібру 120 та 82 мм ворог застосовував поблизу Талаківки. При цьому загарбники супроводжували обстріл вогнем із озброєння БМП. З великокалібрених кулеметів та стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я у передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби по усій лінії зіткнення противник провів 9 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. З нагоди 29-ї річниці виведення радянських військ з території Республіки Афганістан, воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО та учасники бойових дій на території інших держав за традицією зібрались в обласному палаці культури на вечір зустрічі бойових друзів. Олександр Албул – ветеран війни в Афганістані та учасник АТО на сході України. Вперше служив в повітряно-десантних військах, пізніше став командиром взводу розвідки. Наразі, захищаючи Україну на Донбасі, головний сержант десантно-штурмової роти, перебував у складі окремого батальйону морської піхоти. Там війна одна, тут війна зовсім інша. Там ми беремо як війну, то там війна була. Ти розумів, де враг? И что он будет делать. А здесь немножко по-другому все. И, ну, к сожалению большому, это тоже война, и там тоже гибнут наши люди. А от Олександр Шамшин прийшов на зустріч разом з сином Євгеном. Батько воював в Афганістані. Євген тепер воює в зоні проведення антитерористичної операції. Батькові поради, як більш досвідченого воїна, неодноразово допомагали хлопцеві на полі бою. Когда он был там на ротациях, на это самое, значит, я ему так звонил, редко звонил. И вот это, когда их накрывали там грады, это самое, он мне всегда там он рассказывал, ну так, не хотя. Я ему всегда говорил, делай, как мы всегда делали, вгрызайся в матушку землю, закапывайся туда, она их спасет. Ну, кое-что ему так подсказывал. А ось Євген, вступаючи до лав армії, навіть не припускав, що буде брати участь в справжній війні, але завжди знав, з якою метою воював. Вот это поколение вообще воинов-интернационалистов, это то поколение, на котором лично я рос. Росли многие ребята, которые сейчас также принимают участие в АТО, они все росли на поколение афганцев, потому что именно афганцы нас воспитывали. Захід з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав розпочався з урочистої частини. Перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації В'ячеслав Бонь нагородив учасників бойових дій почесними грамотами. Всіх загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. І це день пам'яті нашим погибшим, нашим друзям, які залишилися на полях сраження. Це день вспоминання о нашій молодості. Этот день очень многое значит для человека. То есть многие в течение года, будем говорить, выделяют время, или правильно сказать, что они все бросают и приходят, чтобы встретиться в этот день.
Для учасників бойових дій такі заходи з кожним роком стають все важливішими. Нас становится меньше, нас стали забывать на государственном уровне, и это мало того, что мы встречаемся, обмениваемся энергией, мы еще напоминаем государству, что мы есть, что мы защищали своє ім'я Родину, виконували свій воїнський долг. Продовжився захід творчою частиною. Афганці, згадуючи повоєнні роки, співали пісні, демонстрували старі фотографії. Вокально-хореографічними номерами вітали гостей колективу обласного палацу культури. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. 11 лютого спортсмени-каратисти поборолися за Кубок Миколаївської області. Закритий турнір відбувся у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Намив». Серед учасників – діти та дорослі. Подробиці – далі у сюжеті. Ганні 14. Дівчина навчається у 9 класі. Із шкільних предметів найулюбленіші – українська мова та фізкультура. Попри навчання, завжди знаходить час на тренування. У мене школа починається о 8:30, я десь до 3 часов в школі, а потім біжу додому, одразу переодягаюсь, ладю кімоно, збираю сумку і одразу біжу на тренування. Приходю часов половину 9-го, в 9 і все, і урок і все. Дівчина срібна призерка чемпіонату світу із карате, який проходив у місті Токіо в квітні 2017-го. І тому сьогодні юна спортсменка має честь відкривати турнір і презентувати почесний Кубок Миколаївщини, за який боротимуться понад 200 каратистів, які приїхали на змагання з 8 міст області. Вікова категорія учасників – від 6 до 40 років. Серед них 60 дівчат. На татамі виходять наймолодші. Кожен налаштований на перемогу. Віталій Даніла прийшов на турнір, щоб підтримати спортсменів. Поліцейський каже, що розуміє хвилювання учасників, хоч ніколи карате не займався. На питання, чи беруть в поліцію каратистів, відповів, ще як беруть. Це перевага, велика перевага, тому що карате – це в першу чергу це сила духу, це праця над собою, володіння своїми емоціями. Ну, в поліції це саме перше. Організатори турніру розповідають, проводити обласні змагання такого масштабу складно. Каждый раз проблемы с транспортом, естественно, детки болеют. Это очень тяжело, я каждый раз волнуюсь, как в первый раз, хотя у нас в год проходит минимум запланированных по 3 турнира, но это всегда эмоции, ты переживаешь за детей, все детки, несмотря на то, что они с разных городов, это все наши детки. Результати двобоїв показали, хто із спортсменів пройде далі та представить нашу область на чемпіонаті України. Перше місце зайняла команда з міста Первомайська, друге місце – посіли миколаївці, третє місце – у каратистів зі Снігурівки. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. Більше інформації вже у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17:00 із Наталією Приходько. А я з вами прощаюся до завтрашнього ранку і бажаю вам вдалого дня.